Товариство 20 січня ввечері близько 19 години неповнолітній Михайло Лискогуз піддався жорстокому катуванню працівниками Беркуту. Він детальніше розкаже про те, як це відбувалося. Я хочу сказати, що Михайло перебував 60 годин в лікарні, він перебував під охороною, він був затриманий. І вчора він був доставлений в стані середньої важкості, оскільки в нього є декілька переломів. Він буде доставлений у Солом'янський суд. Солом'янський суд вирішував питання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Прокуратура вимагала, щоб Михайла 2 місяці утримували під вартою. Власне, ми дивом дізналися просто чудом і з Божою поміччю, що взагалі Михайло є затриманий, що він є в лікарні, тому що до іншого хлопця прийшла мама з захисником, і він побачив, що ще є наш Михайло. І тоді ми вже знали інформацію, що він затриманий і в лікарні. Тому йому все ж таки юридична правова допомога була надана. І також вчора ми, народні депутати, були на суді. Суд тривав більше 3 годин. Сторона міліції, сторона обвинувачення, прокуратура вимагала 2 місяці утримання під вартою. Проте захисники відстояли про те, що немає жодних відеодокументів довести, що Михайло є організатор якихось масових заворушень, те, що вони говорять, що Михайло є напівсиротою, що він є неповнолітнім, що він має позитивну характеристику з місця навчання, оскільки є студентом коледжу, що він має позитивну характеристику з церковного, з церкви, де він є парафіянином. Після 3 годин, зрештою, суд, ми просили, як народні депутати, що ми хочемо Михайла взяти на поруки відповідно до закону. Проте суд вирішив, щоб Михайло був під домашнім арештом. Михайло проживає у місті Червоноград. До нього приїхав тато, він вчора також був на суді. І сьогодні з 21-ї години Михайло повинен бути під домашнім арештом в місті Червонограді. Проте в нього є поганий стан здоров'я. Ми будемо зараз ще до київських лікарів, проте ми боїмося, реально боїмося за його життя. І тому ми будемо його транспортувати, будемо перевозити до Львова, будемо проводити судово-медичну експертизу. Вчора захисники заявили на суді про те, що потрібно провести судово-медичну експертизу, про те, що потрібно провести експертизу одягу, оскільки одяг вилучався без захисників, що це є порушенням також законодавства. І під час судового засідання захисники також заявили про заяву про злочин зі сторони працівників Беркуту. Зараз захисники разом з батьком готують заяву до прокуратури про вчинення злочину працівниками Беркуту. Що символічно, товариство? Що обвинувачення Михайлові всі будуються на рапорті однієї людини, керівника Харківського Беркуту, майора Василенка. І запобіжний захід у вигляді утримання під вартою 2 місяці прокуратура вимагала, мовляв, тому, що Михайло може завдати
серйозної фізичної шкоди, іншої слити слідству якісь перешкоди, і, зокрема, Беркуту. Тому захисники ті всі звинувачення всі розвіяли, оскільки жодних підстав не було. І, в принципі, суд виніс таку ухвалу. Проте ми сьогодні, насправді, реально боїмося за його життя. Тому що будуть ще і слідчі дії. Ми розуміємо, що неповнолітній Михайло з міста Червоноград Львівської області сьогодні виступає як і свідок злочинів Беркуту, так і він буде, по суті, звинувачувати Беркут у тих насильствах, які відбувалися щодо нього і щодо хлопців, яких він не знає. Так виявляється, що з ним було ще 2 хлопці. І ми не знаємо, хто вони, і де вони, і яка їхня судьба. Тому я, може, передаю слово Михайлові, він хай розказує. Михайло, що, стола буде ще? Нормально. 17 числа я приїхав до Києва на Майдан. 19 числа вони вчора, коли був суд, вони стверджували однією з причин, чому вартує мене все-таки тримати під вартою, тому що 19 числа саме я і мої друзі, які були разом заарештовані, ну це вони кажуть, що вони друзі. Насправді я їх до моменту, коли потрапив в лікарню, жодного разу не бачив. Вони кажуть, що саме я і ці хлопці спровокували взагалі всі події на Грушевського, і ми ніби є як організаторами масових заворушень. 19 числа я не перебував практично на вулиці Грушевського, і це можна довести, там, поспілкуватися з моїми друзями, які знають, що в цей час я був не в центрі Києва. А 20 числа ввечері, 19 пішов з друзями, ну як спостерігач взагалі. Цікаво було подивитися реальну ситуацію, яка відбувається на Грушевського не з телебачення, а на власні очі. Стояв біля арки Сталіна під портретом Лобановського. Дивлюся, перекидається камінням, там зал піде з боку беркутів, зал з боку мітингувальників. І знімав все дійство на телефон, на камеру. І трапилася така ситуація, що дивлюся, пише, мало місця, там 263 кілобайти видалі там якісь об'єкти, для того, щоб продовжити там. Я став, дивлюся, подивився по сторонах, ніби все спокійно, почав щелкати, видаляти старі фотографії, які мені не потрібні. В той час дезорієнтувався, бачу, що чую крик якийсь, бачу збоку вже літають їхні тупинки, б'ють по голові, там на землю кидають і вже тягнуть до себе за барикади, за ці автобуси бухали, вже тягнуть до себе на свою територію бійці Беркуту. При мені цей крик, який я чув, це затримали хлопця, також він був журналістом, я правда не пам'ятаю, що за хлопець взагалі, бо так все відбувалося дуже швидко, темно було. І весь час було, то не було до того, щоб дивитися, що там за хлопець. То при мені його першого почали бити, потім мене почали бити, а потім за мною третього хлопця затримали, він кинувся мені допомагати. Хоча вперше я його бачив, але настільки він добра людина, що побачив, що мене затримують, він кинувся мені на допомогу, його також скрутили і повели до себе на територію. Потім вже приїхали автобуси, там починається взагалі територія ніби Беркуту. Вони зробили живий коридор, близько 40 чоловік, і проводили мене по ньому. Кожен бив ногами, лупцював кийками, насміхалися, плювали, ображали морально, насміялися з моїх політичних вподобань. Коли вже прийшов коридор, їхній начальник того Беркуту Харківського каже, завів, каже, роздягайся. Зняли з мене весь одяг і залили тіло перцевим балоном. І стояли, сміялися, як я хочусь від болі. Кожен сантиметр, особливо від колін до шиї, кожен сантиметр залили перцевим балоном. І стояли, так насміхалися і викрикували, били і кричали, де твій Бандера, що ти тут зараз так мучишся. Щось там собі підтакували, потім один з них дістав ніж,
і порізав мене в бедро і каже, це тобі помста за нашого друга, який лежить другий місяць в лікарні в комі. Потім заставляли, коли мене били, заставляли співати гімн України. І їхній начальник кричав, щоб не били по лиці, бо потім будуть журналісти, але не всі його слухали і били і по лиці. Переважно били по нирках, я так захищав нирки, тому маю зламані руки. Все дійсно відбувалося від того, як мене затримали, до того, як завели в автозак 10-15 приблизно. Весь час не було. Коли вже вели автозак, то виламали руки і вели ніби так напів такому нахиленому положенні. Я просив, що відпустили руку, що я нікуди не буду втікати, буду сам йти. Вони руки так викручували, що я доторкнувся своєї долоні до шиї, і воно якось так відбулося, що вона зламалася. Я кричу, зламали руку. Він каже, що зараз тобі другу зламаємо. Затягнули мене в автозак. І 4 години не хотіли викликати швидку. Я кажу, що дійсно кров стікає. Вже звичайні міліціонерів, просто міліціонерів, вони принесли мені свою водичку, яка в них була, своя мінеральна водичка, вони мене вмили лице, дали попити. Кажуть, що тихенько сказали, що їм вони з радістю викликали мені швидку, але їм начальство не дозволяє. Потім відбулася така ситуація, дуже сидимо міні-камера в тому автозаку. У нас було десь 4 хлопців, 2, які затримали я і вже тепер друг з лікарні з них повернулися. І 2 якісь невідомо, їх потім також відпустили до людей. Ходив начальник того Беркуту і стукав до кожного в кімнатку і питається, чи цілі у вас зуби. І я чую, як один хлопець каже, що цілі зуби, чи не побували йому зуби. Він відкрив кімнатку і вибив йому зуби. Коли підійшов до мене, він питався, я вже дійсно був на кімнаті, але я перекинувся, почав так казати, щоб вже мені зуби не вибивав. Це було з цього боку дуже жорстоко. Просто коли ми вже побили, вже чекали швидку, він так ходив, зайшов все спокійно, ми вже зрозуміли, що вже нашому життю нічого так серйозно не загрожує. І тут така ситуація, що дезорієнтація така скрізь темно, скрізь кров капає, і чуєш, як підходить і хтось питається, в тебе цілі зуби, і вибивають зуби тому товаришу, який збоку сидить біля тебе. Потім, коли все-таки приїхала швидка, я неповнолітній, хотіли мене забрати в дитячу лікарню, але начальник Беркуту сказав, що не може він бути неповнолітній, що треба його забирати в цю лікарню Харківської медичної допомоги, там є нормальна палата-камера, де його зможуть під охороною тримати. Взагалі так насміхався з мене все дорого. Каже, що тебе ще мало поламали, але лікарі так віднесли все добре, вони настояли на тому все-таки, що мене потрібно швидко забрати в лікарню, не вести ніякий відділок. Бо інші хлопці, яких були менше, їх забрали в відділок, ще зі мною забрали такого хлопця, то що кинувся якраз не рятувати. Він був дійсно побитий, обличчя в нього було покалічене і він знепритомний. Його добивали більше, але він знепритомний. Коли вони були, я тільки чув, як вони кричали, що міряти йому пульс, чи в нього пульс, чи він живий взагалі. Вони боялися, що його вбили. Але з ним все гаразд, вчора, правда, йому суд 2 місяці дав СИЗО до наступного суду. І лікарі все-таки настояли на тому, щоб забрати мене до лікарні. Той Беркутівець ніяк не хотів, щоб вести мене до лікарні, казав, що потрібно вести відділок і там нормально писати заяви і так далі. І коли завезли на лікарню, мене коли роздягнули, майже весь час до автозаку я перебував повністю голий. Без шкарпеток, без нічого взагалі. Вони били так, щоб було тіше бити. Кинули на землю, що відбувалося. Вони били по п'ятах, кричали, що коли ці не бити, кричали своїм бійцям бити по п'ятках, щоб потім я не міг ходити. Зараз, в принципі, синяків на п'ятках чи будь-чого такого немає, але дуже важко ходити. Погомінка вбили, казали, щоб не міг ходити. Взагалі нижчу частину ноги так було, щоб мінімум слідів залишилося, але фізична біль була. Це не думаю, значно. В мене зламані пальці, мізинець, безіменний і середній палець на лівій руці. Лікоть зламаний через те, що ближче покручили руку. Тут забій кісті руки, потім струс мозку.
то різана рана в бедро, по всьому тілу, подали шви на лобі, на підборідді і всі голови. В принципі, Довідка медична каже, що струс головного мозку, задіяні рани м'яких тканин, обличчя, забіг грудної, колодорізані рани правої сідниці, перелом 3-го, 4-го, 5-го, кісток лівої китиці, забої м'яких тканин правого стегна, обох китиць, забій 4-го пальця правої стопи, перелом шиї, не можу прочитати якої кістки. Отже, середньої степені тяжкості є ушкодження. А ти бачив ніж, яким тебе кололи? Це був військовий ніж, фінка бандитська, який це був? Не скажу, який це ніж був. Я пам'ятаю, що я лежу на землі і чую, як ти витягує ніж, ми так щось почали о-о-о і це. І чоловік від мене 11 поліції, я думав, чесно кажучи, що він мене більше разів поріз. Вже потім в лікарні сказали, що тільки одне поранення. І коли дали мені штани надягати, то штани взагалі були не мої, ну вони дали мені одяг, який був намочений бензином, всяким маслом, щоб потім могли ніби як сфабрикувати якісь речові докази проти мене, що я там використовував якісь там вручі суміші для підготовки там коктейлів, молотова чи чогось і так далі. І оце, то ті штани, ну, я їх пробував надягнути, але вони були шиті знизу. І ну, чи щось не було, я їх не міг натягнути. То він, коли розрізав ті штани, він такий розрізав цей, то він хотів, що мене в ногу різати, але їхній начальник каже, що не ріжте, бо так будуть журналісти, що там журналісти потім не цей. Потім не було в нас проблем. Олег, ще запитання є?